тої комунікації, яка була у президента, він сказав, що я запропонував Залужному посаду, ну, залишитися в команді, і чекаю зараз відповіді від нього. Це значить, що Залужний на жодну з запропонованих опцій не погодився. Та наскільки нам відомо, там на 90% достовірно, тобто ми лишаємо певну там погибку на можливість. Цей сам Залужний хотів би, ну, по-перше, зайнятися здоров'ям, а по-друге, спробувати відійти від військових справ і зайнятися викладацькою діяльністю, там якимись лекціями по світу, написати кілька книжок, одну він вже написав, другу зараз дописує, наскільки мені відомо. Він би хотів відійти від війни, щоб не нести відповідальності за ті рішення, які він, ну, надалі не ухвалює, але які автоматично, якщо він залишиться у війську, будуть лягати і на нього.